По-перше, дякую за таку дискусію. Показує насправді, що є величезна проблема. І це супер, що ми нарешті починаємо вирішувати цю проблему. Перше, розвінчання міфів чи стереотипів, чи навіть навмисних вигадок. Щодо того, що наші ініціативи протирічать СОТ. Почитайте угоду, яку ми підписували із СОТ. Якщо йдеться про національну безпеку, про здоров'я громадян, будь-яка країна має вживати заходи. Перше. Друге. Ви говорите про Голландію, яка там 1,5 мільйона експортувала пальмової олії. Ви подивіться, куди вони потім ту продукцію продали. У свої ж колонії африканські продали. Тому що Євросоюз заборонив використання пальмової олії в харчових продуктах. І я рекомендував би вам, шановний представник Асоціації «Укроліяпром», прочитати висновок Європейського органу з безпеки харчових продуктів, де чорним по білому написано у його звіті, що пальмова олія є канцерогенною рослинною олією і викликає рак, цукровий діабет та інші важкі захворювання. І на цій підставі заборонили. У мене просте питання. Чому ми маємо брати на себе зобов'язання травити наших людей, коли це заборонено в Європі? Ми ж хочемо до Європи. Так давайте підтягуватися до їхніх стандартів. Ви самі щойно правду сказали. За 40 гривень приходиш масло купуєш, або за 8 гривень маргарин. І на цьому зупинилися. Я продовжу вашу думку. Після того, коли людина купує за 8 гривень маргарин із пальмової олії, потім по 80 тисяч за один сеанс хіміотерапії платить. Після того, коли вживає вашу пальмову олію. Тому ви заробляєте на людях, а потім держава, мільярди, повинна платити за те, щоб рятувати від онкозахворювань і від серцево-судинних захворювань. Тому давайте апетити свої не за рахунок українців робіть. Де може бути компроміс? Ви, до речі, підказали цю ідею, ми її теж обговорили. Давайте ми дозволимо використання пальмової олії виключно в продуктах, які йдуть на експорт. В Африку. Хай завезли, переробили тут пальмову олію і відправили назад в Африку. От вам додана вартість, от вам робочі місця в Україні. Тобто нехай пальмову олію їдять ті, де вона росте. А українцям дайте можливість українське молоко, і українське масло, і українські сири. І це робочі місця для українських селян, а не для африканських селян. З усією повагою до них. Дякую колегам, давайте в першому читанні підтримаємо. І я повністю з усіма згоден. До другого читання радикальне посилення відповідальності за використання пальмової олії.